знаходимося в Древньому Острозі, проводимо акцію проведення профілактичних щеплень. Ви бачите, в мене за стіною працює мобільна бригада, яка проводить профілактичні щеплення викладачам, студентам, бажаючим чи інше. Мета акції – наближення медичної послуги до населення. У нас сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я забезпечила технічними засобами, пересуванням і іншим необхідним обладнанням для того, щоб мобільні бригади могли їздити в населені пункти, їздити в віддалені населені пункти, щоб медична допомога і профілактичні заходи, які проводяться, були доступними кожному громадянину, зокрема в нашій області. Основна мотивація – це передусім догляд за власним здоров'ям, оскільки ми повинні стежити викладачі, педагоги за здоров'ям у зв'язку з тим, що спілкуємося зі студентами, з відвідувачами. І для нас важливо дбати не тільки про себе, а й про інших. Окрім того, культура здоров'я в Україні, вона лише починає формуватися, і вакцинація – один з найбільш важливих елементів цієї культури. По-перше, це зробили обстеження ПЛР-методом на COVID-19, також вимірювали цукор в крові, вимірювали артеріальний тиск. Але окрім цього, провели вакцинацію від дифтерії та правце, та також вакцинацію від COVID-19. В першу чергу, кожна людина має дбати про своє здоров'я. Якщо говорити про випадок у моєму житті, то свого часу у дитинстві мене не вакцинували від кору. І я дуже важко це перенесла у дорослому віці. І відповідно, ми маємо зараз такий час, коли ми в першу чергу маємо задуматись. Тим більше я працюю у сфері обслуговування, де спілкуюся з людьми, також подорожую, їжджу, беру участь в різних конференціях. І це, на мою думку, важливо, щоб подумати про себе.